Олег Дерипаска – один з найвідоміших російських олігархів з кремлівської орбіти, алюмінієвий магнат Росії. Дерипащина бізнес-імперія «Русал» – одна з найпотужніших у світі за об'ємами виробництва алюмінію. У 2018 році США запровадили санкції проти компанії Дерипаски. До санкційного списку увійшли великі структури «Русал», «Н-Плюс» та «Євросіб-Енерго», а сам наближений до Путіна олігарх потрапив під персональні санкції американців. Акції алюмінієвого бізнесу Дерипаски обвалились в ціні, що похитнуло навіть курс рубля. Однак через рік після введення санкцій адміністрація Трампа зняла їх з «Русалу», «Н-Плюс» та «Євросіб-Енерго». Угода Дерипаски та Міністерства фінансів США полягала в тому, що російський олігарх мусив позбутися контрольного пакету акцій в обмін на зняття санкцій. Формально Дерипаска цю умову виконав, однак американська преса дійшла висновку, що путінський олігарх навіть після формального виходу з корпоративного контролю зберігає фактичний контроль над своєю бізнес-імперією. І, до речі, санкції США проти компанії Дерипаски насправді діяли не рік, а значно менше через застосування спеціальних механізмів американським Мінфіном. Є такий інструмент General License. Це виключені, тимчасово виключені підсанкції. І перший General License номер 13-14 вийшли через два тижні після того, як були виведені санкції. Тому де-факто компанія Дерипаски, нехай в режимі тимчасового призупинення, але під санкціями вони були лише два тижні. Цілковите зняття санкцій з компанії Дерипаски викликало гостру критику в Сполучених Штатах. Зняття цих санкцій – велика перемога Путіна і Дерипаски. І що ми, американці, отримуємо натомість? Нічого. Невдовзі після зняття санкцій з компанії Дерипаски в квітні 2019-го «Русал» вирішив інвестувати 200 мільйонів доларів у спільне з американською компанією будівництво нового заводу із виробництва плоского прокату, який використовується в автомобільній промисловості. Доля «Русала» – 40%. На завод в американському штаті Кентуккі, який планують побудувати до 2021 року, компанія «Дерипаски» буде постачати алюміній з Росії. У Сенаті штат Кентуккі представляє сенатор Міч МакКоннелл. Він був одним із тих, хто підтримав Міністерство фінансів США в реалізації угоди з Дерипаскою щодо зняття санкцій з його компаній. Скандал призвів до того, що МакКоннелл отримав прізвисько «Московський Міч», а американська преса рясніла гучними заголовками. Спрямовані проти Росії обмеження Заходу хоч і завдали збитків російській економіці та створили певні труднощі для частини російської еліти, але не призвели до зміни поведінки агресора. Український дискурс шукає відповідь на запитання, що робити в таких умовах далі. Тенденція до повернення режиму повноформатної взаємодії з путінською Росією серед окремих наших західних партнерів не викликає сумніву. Україна на різних рівнях критично реагує на побудову Північного потоку-2, на поставку німецьких турбін в окупований Росією Крим, через виведення Америкою компанії Дерипаски з-під санкцій та на інші прояви так званого прагматичного підходу до Росії або окремих наближених до Путіна персонажів. Питання, наскільки ці реакції впливають на загальну санкційну політику щодо агресора. Будь-яке послаблення санкцій, яке, звичайно, знаходиться на порядку денному багатьох західних країн, утримувати єдність режиму санкційного, в якому беруть участь майже 40 держав, достатньо важко політично, і це викликатиме проблеми значні. Але послаблення санкцій варто прив'язувати до конкретних кроків, які буде робити Росія в напрямку компенсації шкоди, що була завдана міжнародній безпеці. Це варто робити і з точки зору загальної теорії правил введення перегонів, до чого і де на поступки чи поставити свою позицію, треба пояснювати, чому це робити. Бо необґрунтовані поступки завжди сприймаються дуже добре і можуть призводити до необґрунтованих подальших вимог. Українська влада теж ввела санкції проти низки російських посадовців та компаній. Наша держава повсякчас закликає західних союзників, якщо не до посилення, то бодай до збереження чинного режиму санкцій. Оскільки поведінка Путіна не змінюється, Крим окупований, на сході України шостий рік триває війна. І це справді важливий аргумент, але є одне «але». Журналісти програми «Схеми» з'ясували, що наближений до Путіна російський олігарх Дерипаска під час війни безперешкодно видобуває в Україні цінну сировину – кварцит.
У Сумській області є унікальне, за словами геологів, родовище кварциту. Це корисна копалина, з якої виготовляють кремній найвищої чистоти. Він використовується в машино- та авіабудуванні, виготовленні сонячних панелей, електроніки та в багатьох інших галузях, в тому числі військовій. На шостому році війни Дерипаска вагонами вивозить український кварцит в Росію, а видобутий з нього кремній використовують, зокрема, і для виготовлення російської зброї. У 2018 році покупцями українського кварциту стали два російські підприємства. Половина видобутку постачається на завод «Кремній Урал», який належить до об'єднаної компанії «Дерипаски». Ще близько половини видобуток кварцитів їде на Новолипецький металургійний комбінат іншого російського олігарха, мільярдера Володимира Лісіна. Утім, росіяни і не приховують, що завозять цінну копалину саме з України. Так, на офіційному сайті «Кремній Урал» зазначено. Виробляє кремній з кварциту, що видобувається на Глухівському кар'єрі Баницького розрізу «Україна», що входить до складу «Русалу». У списку санкцій проти Росії, які ввела Рада нацбезпеки та оборони України навесні минулого року, є тільки ті компанії Дерипаски, які реально не працюють на території нашої держави, вказують розслідувачі схем. Натомість Глухівський кар'єр кварцитів, де навіть робітники ходять у форменому одязі дерипасчиної компанії «Русал», до санкційного списку не потрапив. А поки Дерипаска копає український кварцит, Україна змушена купувати кремній в Китаї.